Вітаю, шановне Прикарпаття, у нашій традиційній програмі «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні я хочу поспілкуватися з гостем нашої студії, який завітав сьогодні до нас. Це Олександр Михайлович Криницький, заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації, керівник апарату. Вітаю вас, пане Олександре. Дякую, вітаю вас, пане Андрію, вітаю вас, шановні прикарпатці. Пане Олександре, сьогодні в нас є до вас дуже багато запитань, але вони стосуються органів місцевого самоврядування, тобто реформування органів місцевого самоврядування, але з огляду на ті події, які відбуваються в нашому суспільстві, в нашій державі, я би хотів, щоб ви коротенько дали оцінку цим подіям, що нашим телеглядачам і людям, які зараз на Євромайданах, що їм очікувати, тобто які можливі сценарії, можливо, ви декілька слів скажете свою позицію щодо цих подій, які мають місце у нашому суспільстві. Ну, події, які на сьогоднішній день відбуваються, ми всі знаємо, з чим це пов'язано. Ну, найперше, що би хотів задекларувати, те, що позиція президента України Віктора Федоровича Януковича, уряду України на чолі з Миколою Яновичем Азаровим, більшості у Верховній Раді, залишається незмінною. Це євроінтеграція. Але євроінтеграційний процес, він повинен бути прагматичним. Він повинен в першу чергу враховувати національні інтереси. І після Вільнюсського саміту, зрозуміло, очікування великої частини людей, більшості, напевно, людей не справдилось, адже розраховували на швидке підписання угоди про асоціацію. Хотів би також наголосити, що це не є автоматичний вступ до Європейського Союзу, адже є приклад Туреччини, яка понад 40 років має підписану угоду і ще не перебуває у європейській сім'ї. Однак Україна – це і географічно, і ментально ми частина європейської сім'ї, і особисто я переконаний, що незабаром ми там будемо. Але не може цей шлях відбуватися з розривом економічних стосунків, які є з нашими сусідами, з тією ж Росією, і ми всі з вами розуміємо і знаємо, що економіка, особливо Сходу, Півдню нашої держави, надто глибоко інтегрована у спільну економіку з Росією, реалізація товарів, послуг також, і на Сході, і на Півдні, в центрі України, і навіть на підприємствах Західної України, які орієнтовані по випуску продукції на найбільшого нашого торгівельного партнера Росії, працюють десятки тисяч, сотні тисяч людей, годувальників своїх сімей. І тому цей момент неможливо не враховувати, як і неможливо погоджуватися на окремі умови, які були висунуті, зокрема, Міжнародним валютним фондом про заморожування росту заробітних плат, пенсійного забезпечення, про ліквідацію пільг. Ми згідні з тим, що ліквідувати пільги потрібно для тих людей, які цього не потребують. Але люди, які є соціально незахищеними, люди, які опинилися в складних життєвих умовах, вони безумовно потребують підтримки держави. І тому я глибоко переконаний, що врахувавши прорахунки, більш детальніше і більш предметніше попрацювавши над компенсаторами, які ми би повинні і хотіли би отримати, ніхто не говорить про те, що це повинно бути на безповоротній основі. Але зрозуміло, що у такому важкому переході нас потрібно підтримати для того, щоб ми вийшли з цих процесів як можна з меншими втратами. Що стосується майданів, ну, ми знаємо, після яких подій вони відбулися. Я вірю і знаю про те, що це невигідно і правлячій партії, невигідно і уряду, невигідно в першу чергу було і президенту держави, і тому просто відхиляю навіть таку думку про те, що це могло бути за їхніми вказівками, за їхніми дорученнями. Очевидно, на рівні керівництва МВС, але цьому, знову ж таки, повинні дати фахову оцінку працівники Генеральної прокуратури, які розпочали вивчення і дослідження всіх цих фактів. Зрозуміло, будь-яка людина, незалежно від
політичних поглядів, вона засуджує надмірну і непотрібну використання сил з будь-якого боку, тому що суспільство досягне добрих результатів тільки тоді, коли в ньому буде порозуміння і злагода, коли ми спільно не будемо шукати поміж себе ворогів, а будемо працювати, зокрема, і на шляху, на курсі до Європейського Союзу. Дякую, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи може бути зараз якийсь механізм, напевно, якийсь компромісний, який би задовільняв всіх людей, і тих людей, які зараз в ці холодні дні на Майдані, тобто, чи може домовитися влада з опозицією для того, щоб був спокій в цій державі? Чи це ймовірно, чи ні? Вона не просто може, і влада, і опозиція приречені на те, щоб домовлятися. Тому як за однією частиною, а взагалі історія говорить про те, що опозиція рано чи пізно стає владою, влада стає опозицією. В цьому є процесу завжди циклічність. Єдине питання, який час перебуває, наскільки отримує вотум довіри від своїх громадян. Як за однією частиною, за опозицією, так і за владою сотні тисяч людей. І тому політикам на найвищому рівні просто необхідно сідати за стіл переговорів, про що заявив і президент України, і Микола Янович Азаров, що будуть зроблені належні висновки, люди винні в ескалації ситуації будуть жорстоко покарані, але ці процеси повинні розпочинатися перемовні і повинні вони спільно знаходити шляхи виходу з ситуації, яка склалася. Дякую, пане Олександре. А зараз ми повернемося до тих питань, які хотілося б сьогодні з вами обговорити. Скажіть, будь ласка, як зараз відбувається і взагалі чи потрібно робити реформування органів місцевого самоврядування? Наскільки необхідні зараз реформи? Тому що всі говорять про реформи, але реформи – це завжди такі, будемо говорити, речі, які не всіх задовільняють і не всі задоволені від будь-яких реформ. А зараз ми хотілося б поговорити з вами відносно місцевого самоврядування. Реформи, як ви зауважили, потрібно насамперед для їх проведення мати політичну волю, тому що очевидно і зрозуміло абсолютно для переважної більшості людей, що, зокрема, реформа місцевого самоврядування, про яку ми зараз з вами поговоримо, вона не те, що назріла, вона перезріла. І як ви пам'ятаєте, свого часу ініціатором розроблення реформи адміністративної, територіальної був, зокрема, і Роман Безсмертний. Однак не знайшла підтримки, не знайшла порозуміння. Насамперед, я вважаю через те, що будь-які реформи, які ми проводимо, вони в першу чергу повинні бути зорієнтовані на людей, для покращення життя людей, для того, щоб життя людей стало комфортнішим. І робити реформи без обговорення, широкого громадського обговорення, напевно, неможливо. Що стосується реформи місцевого самоврядування, також ми з вами бачимо, що на сьогоднішній день є надмірна централізація влади. Апарат державний, він надто громіздкий і малоефективний. Практично на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування в більшості випадків залишаються просто статистами, які не впливають на життя своєї територіальної громади. З 1991 року кількість населення України скоротилась на понад 2,5 мільйони чоловік. Але сільських рад збільшилося. Проте сільських рад збільшилося порядка на 1100, якщо бути точнішими, 1087 нових сільських рад. І знову ж таки, кількість населених пунктів зменшилось близько до 400. І новоутворені сільські ради, вони не завжди мали під собою, напевно, якісь економічні підґрунтя, логістичні підґрунтя. Зрозуміло, це є вияв громади, але, об'єктивно кажучи, не маючи ресурсу, насамперед матеріального, не маючи інфраструктури, комунальних підприємств, установ, організацій на території своєї сільської ради, вони практично, деякі з них, я не хочу абсолютно нікого образити, але перетворилися в каси виплати заробітних плат для працівників сільської ради. І отже, реформа, яка
планується, яка обговорюється зараз широко. Власне, поштовх дав президент України Віктор Федорович Янукович 21 березня цього року на Раді регіонів. Ним було поставлено завдання перед органами виконавчої влади максимально активізувати обговорення, напрацювання цієї реформи. І відповідно до доручень президента у Івано-Франківській області було прийнято розпорядження голови обласної державної адміністрації. В районах активно проходить обговорення. Це питання було предметом розгляду і колегії обласної державної адміністрації, викликало жвавий інтерес. І зрозуміло, що реформи не повинні проходити зверху донизу. Але чи взагалі є якісь напрацювання, як би мала проводитися ця реформа? Є, безперечно. Зрозуміло, що у існуючому стані, в якому зараз є наші територіальні громади, а це більше в цілому по державі, значна більшість цих громад є дотаційними, які не спроможні самостійно вирішувати питання. Є позитивні досвіди, є напрацювання у наших сусідів-поляків. Зрештою, ми повинні враховувати і власні помилки, ті вже, які були зроблені, враховувати позитивний досвід наших колег, зрозуміло, наші історичні умови, географічні умови. Мова йде про те, що потрібно робити громади самодостатніми, про укрупнення громад. Але, знову ж таки, якоїсь універсальної, шаблонної на сьогоднішній день схеми немає. Але чи можна зробити таке реформування, коли немає предмету, як це зробити? Ну, ми можемо запозичити. Є, на сьогоднішній день є розроблена концепція реформування органів місцевого самоврядування. Тут є якась кількість населення, яке би мало мати свою сільську раду, напевно, так? Ну, умовно кажучи, аж такої чітко визначеної граничної чисельності немає. Але прийнято за основу, що 5 тисяч населення – це та кількість, яка би була необхідна для адміністративного центру. Для гірської місцевості допускається, оскільки село знаходиться на достатньо великій відстані один від одного, до 3 тисяч населення. Але, знову ж таки, суто математичного підрахунку немає. Потрібно дивитися географію населених пунктів, доцільність, історичні моменти враховувати, абсолютно все. Пане Олександре, я думаю, що з реформуванням органів місцевого самоврядування не буде дуже легко в нас, враховуючи ментальність нашого населення, тому що, ну, не будемо кривити душею, але багато є сільських рад, в яких працюють родичі. Тобто це десь в нас генетично так. Тобто нелегко буде людям розпрощатися своєю роботою, якщо вони є керівником того чи іншого населеного пункту. Але скажіть, будь ласка, як це вдається нашим сусідам-полякам зробити, оскільки там є ВІД, там є воєводство, тобто є людина на громадських засадах, яка працює і в якійсь мірі керує цією громадою. Як нам добитися такого успіху, щоб дійсно десь зменшити навантаження на бюджет і дати можливість розвиватися дійсно громадам, щоб там були і дороги нормальні, і водовідведення, і водопостачання? Ваша думка з цього приводу? Ну, щодо ментальності, про яку ви згадали, ментально наші люди працьовиті, щирі, і якщо їм роз'яснити це на доступному рівні, якщо вони зрозуміють, а люди наші, я ще раз повторюсь, дуже мудрі, якщо вони побачать, що в перспективі вони отримують покращення свого життя, я переконаний, що при наявності політичної волі, зрозуміло, можна буде ефективно і швидко впровадити реформи місцевого самоврядування. Щодо досвіду, я вже казав, потрібно враховувати позитивні моменти, де є негативні, старатися уникнути їх. Ну і зрозуміло, і на сьогоднішній день, і наше Прикарпаття є досить непоганим прикладом залучення громадськості до всіх процесів, які відбуваються в області. Населення Прикарпаття, воно завжди є таке і суспільно, і політично активне, яке наші краяни завжди приймають активну участь у житті. І спільно, не повинно бути жодних перекосів, але спільно ми повинні рухатися в цьому напрямку. І зрештою, оцей шлях до Євросоюзу, і ми бачимо, що в Європейському Союзі також інакше трошки воно все вибудовано, адже на сьогоднішній день існуюча система управління територіальними громадами
не будемо таїти, але вона ще збереглася з Радянського Союзу. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, є ж багато сільських голів, де є, ці люди є прикладом для наслідування. Тобто є багато сільських головів, які є активними, які організовують громаду свою таким чином, що отримують різні програми, грантові проекти. Багато таких громад є. Чи не можуть ці люди стати прикладом для інших громад? Чи, можливо, варто більше про цих людей розповідати? Ви вірно зауважили, і, як я вже наголошував, проводиться обговорення в районних центрах. І хочу сказати, що в кожному районному центрі є приклади урядування на місцевому рівні надзвичайно ефективного, прогресивного, інноваційного і сучасного. І буквально вчора відбувався круглий стіл з представниками територіальних громад Косівщини, Коломийщини, Надвірнянщини і Снятинщини. Перед цим ми спілкувалися в контексті цієї реформи з представниками галицьких громад, луманських громад. І є хороші приклади. Відчувається порозуміння. Тому що коли людину обирають, громада довіряє. Це найвищий вотум довіри, коли людині довіряють представляти громаду. Отже, вона є виразником інтересів громади на 4-5 років. І коли йдуть, всі ж обіцяють багато зробити. На жаль, не всім вдається. Можливо, по об'єктивних причинах. Але коли людина – лідер, який вміє за собою повести, а реформа в баченні президента і уряду, вона передбачає, що основним локомотивом повинні стати самі громади. Очолити громади повинні їхні лідери, сільські голови. А виконавча влада повинна підставляти плече для розвитку цих громад. І у нас безліч прикладів, і Прикарпаття є одним з лідерів у участі і в перемозі по різного роду проєктних проєктах, і це і міжнародні, і всеукраїнські, і обласні. Хотів би відзначити і розуміння обласної ради, активну працю обласної ради, коли наші сільські громади зацікавлені в тому, щоб перемогти на різного роду конкурсах обласних. Спочатку це було, умовно кажучи, по 4 громади в районі. Ну, не було, знову ж таки, твердого математичного підходу, писалися проекти. Звісно, в кожному районі були піонери, люди найбільш прогресивні, які починали. Сусідня громада, побачивши, що виграний проект, завдяки участі в цьому проекті. Тобто це ремонт клубів, шкіл, заміна вікон. Ремонт клубів, шкіл, фельдшерсько-акушерських пунктів, медичних амбулаторій, будівництво стадіонів, якісь музеї, будь-які. Тому різноплановий, спочатку був більш так стало, 4 громади, але коли побачили, наскільки це добре, наскільки позитивно, зараз є і, знаю, і по районах, і переможці, по краща спортивна громада, краща громада, там, яка підготувала історичний проєкт, етнографічний проєкт, духовний проєкт. Тобто за рахунок цього громада все-таки консолідує свої зусилля, вона буде, напевно, краще відноситися до того, що вона своїми руками збудувала. Я хотів, власне, на цьому і наголосити. По-перше, виділяються кошти. Для виконавчої влади району, області це вже питання їхньої честі підставити плече, допомогти фінансово громаді, бо так чи інакше на сьогоднішній день є дуже багато питань по населених пунктах. Це і президент, і уряд ставлять завдання, що життя в сільській місцевості, воно не повинно різнитися від життя в міській місцевості. Насамперед мається комунальна сфера послуг, повинно бути і централізоване водопостачання, і водовідведення, освітлення вулиць, асфальтування доріг, тротуарів і таке інше. І тому, коли громада, що є позитивного в цьому? Коли громада пише проєкт, виграє цей проєкт, і потім спільними зусиллями, а будь-який проєкт, він передбачає співфінансування і самої громади. Тобто, тут є такий момент об'єднуючий, коли громада має ціль, коли спільно збирають кошти,
розуміючи, що це залишиться для них, це буде слугувати їм і їхнім дітям. І потім цей проєкт реалізовується, і кожен з нас знає, що те, що зроблено своїми руками, воно набагато більше і цінується, і бережеться потім. І у нас є такі громади вже на сьогоднішній день, які просто хворіють проєктами і пишуть уже на різного рівня конкурси для того, щоб якомога більше в селі зробити. Ну і зрозуміло, це підтягує громади, які знаходяться поруч, тому що ну, такий сільський голова, будемо умовно себе казати, досить некомфортно почуває, якщо в одних і тих самих умовах сусідня громада розвивається, а це перебуває на застійній якійсь точці. Олександр Михайлович, наведіть, будь ласка, приклад, де от громада з владою роблять такі цікаві речі для своєї громадськості. Я би наголосив на тому, що у нас є наступність, відбулися кадрові зміни, але і новопризначений голова обласної державної адміністрації Василь Михайлович Чуднов підтримує все те, що було напрацьовано Михайлом Васильовичем, напевно, одним з найавторитетніших голів обласних державних адміністрацій в державі. І була така добра традиція при прийнятті дуже важливих рішень завжди консультуватися з громадою. Що у нас на Прикарпатті, як приклад, хотів би навести? Програма обласна «Прикарпаття-Писанковий край». Коли ми, керівники на місцях, керівники територіальних управлінь, отримали доручення і виїжджали практично в кожний населений пункт і з'ясовували з громадою у форматі прямого спілкування, такого діалогу. Діалогу, що є пріоритетним, яка проблема для того чи іншого населеного пункту потребує негайного вирішення, короткостроковій перспективі, середньостроковій перспективі. І щоб одномоментно вирішити всі проблеми неможливо, але по кожному населеному пункту було визначено після консультації з громадами по 5, по 3 таких найважливіших питань, які би громада хотіла вирішити. Чи будівництво стадіону, чи будівництво фельдшерсько-акушерського пункту, чи добудова школи, будь-які інші моменти. І вони лягли якраз у цю програму. І щоразу вона моніториться, і, звісно, життя не стоїть на місці, виникають нові виклики, нові проблеми, але значна частина з тих питань, які ставилися громадами, були вже вирішені, на сьогоднішній момент вирішені. Крім того, би хотів зауважити, що було і переконаний буде добра практика спілкування громада і влада, коли безпосередньо все керівництво обласної державної адміністрації, територіальних органів, центральних органів виконавчої влади виїжджали в той чи інший район. В найбільшому приміщенні відбувалася зустріч абсолютно з усіма небайдужими людьми, які хочуть впливати на процеси, з громадськими організаціями. І знову ж таки, ті питання, які були підняті на цих зустрічах, були основою протокольних доручень. І ці протокольні доручення, вони також моніторяться і ведеться безперервний контроль над їхнім виконанням. Як ви знаєте, у нас досить дієвими є громадські ради, яка створена при обласній державній адміністрації, які створені при кожній районній державній адміністрації. Голови громадських рад стали членами колегії обласної державної адміністрації, районних адміністрацій, а там, де є по управліннях територіальних, по таких галузях, як освіта, медицина, культура, також стали членами колегії їхніх галузевих. Тобто люди, які мають досвід роботи, вийшли на заслужений відпочинок, вони своїм ще бажають пригодитися своїм досвідом, своїми знаннями і завжди мають можливість скоригувати те чи інше. Це рада старійшин, яка була запроваджена. Це ще ті ж ради старійшин. І цей же антикорупційний комітет, який створений з числа найавторитетніших людей на Прикарпатті, який, можливо, не завжди до чиновника, і в людини є побоювання про кругову поруку, вони звертаються і досить активно звертаються
до антикорупційного комітету. Ті питання, які виносилися антикорупційним комітетом, вони розглядалися і на колегіях, як ви знаєте, обласної державної адміністрації. І, власне, тільки за їхнім поданням було прийнято ряд і управлінських рішень, що стосуються кадрової політики, де було надто багато зауважень і зауважень об'єктивних до роботи тієї чи іншої установи, вирішувалось питання про доцільності перебування керівників цих установ, організацій, які не могли належним чином зорганізувати роботу. Таких прикладів є багато. Олександре Михайловичу, Михайлом Васильовичем Вишиваніком, як ви зазначили, було практично дуже багато зроблено роботи в плані інвестиційних таких домовленостей. Як зараз питання стоїть? Чи ті всі проекти, які були заплановані, бо ми знаємо, що дуже велика кількість делегацій приїжджала до Івано-Франківської області, наскільки вони зараз далі мають можливість продовження і чи є вже якісь, будемо говорити, напрацювання нові Василем Михайловичем, новим головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації? Безумовно, є і бачення окреме, нове, напевно, є програма у голови обласної державної адміністрації, але, як я вже наголошував, є і наступність. Ви були свідком, коли по-доброму була передана ця найважливіша, найвідповідальніша посада в області, і хочу зауважити, що Михайло Васильович є радником президента. Він не полишав в області, він живе, він хворіє Прикарпаттям, він буде все робити і допомагати Василю Михайловичу. Для того ми, переконані, отримали ще додаткові сили у особі Михайла Васильовича, який займає одну з найвідповідальніших державних посад, адже саме він є, буде мати можливість радити президенту. І тому, я думаю, в такому тандемі Василь Михайлович і Михайло Васильович позиції Прикарпаття тільки підсиляться. Дякую. Олександр Михайлович, у мене ще є декілька до вас запитань, оскільки програма наша підходить до завершення. Якось недавно Василь Михайлович говорив про те, що Івано-Франківська область, ну, є дотаційною на 2/3, бюджет дотаційний. І він говорив про те, що нам необхідно сконсолідувати громаду таким чином, щоб стати бездотаційним. Наскільки це можливо і з вашого досвіду роботи керівника апарату, наскільки це можливо зробити в наших умовах? Можливо, і знову ж таки, і за активної участі територіальних громад, про які ми сьогодні неодноразово згадували, адже напрацьовано те, що по населених пунктах ми повинні створити якомога більше сільськогосподарських кооперативів, що дасть нам можливість зайняти наше населення, яке, на превеликий жаль, в більшою мірою є безробітним, і, власне, люди вразливі на сьогоднішній день у сільській місцевості не можуть знайти роботу в себе вдома, тому вимушені, і ми, це, напевно, і особливість західних областей, вимушені шукати роботи за межами нашої держави, що є, звичайно, недобрим. І ми бачимо, як і це впливає на сім'ї, на виховання дітей. Тому і ці питання, і питання, які є першочерговими для нашої області, це розвиток туристично-рекреаційної сфери. Адже було, напевно, би, ну, не надто добре перед нашими майбутніми поколіннями, якби ми ініціювали створення якихось екологічно небезпечних підприємств. Ми маємо проблеми з калушом, певні екологічні. Тому розвиток туристично-рекреаційної сфери, а Прикарпаття має унікальні можливості, воно також дасть змогу створити не одну сотню робочих місць. Це надходження до бюджетів всіх рівнів, це зайнятість населення, це можливість утримувати власні сім'ї, не виїжджаючи для пошуку роботи за кордон. І без допомоги центральної влади, звісно, самим впоратись буде надто складно, але спільно з центральною владою, спільно з залученням інвестицій, а край наш є привабливим, люди працьовитими, і буквально нещодавно відбулися перемовини Василя Михайловича Чуднова з послами італійським, польським, і підтверджено, що Прикарпаття є інвестиційно привабливим краєм. Олександр Михайлович, я вам надзвичайно вдячний за нашу розмову. Ви ще маєте можливість звернутися до наших прикарпатців, якщо у вас є бажання, будь ласка.
на завершення. Дякую вам, пане Андрію. Шановні прикарпатці, переконаний, що наше суспільство у злагоді, у гармонії і в добросусідстві знайде порозуміння, і той шлях, який ми обрали, шлях на євроінтеграцію, він буде успішно завершений. Дякую. А я хочу нагадати, що співрозмовником у програмі «Актуальне інтерв'ю» сьогодні був Олександр Михайлович Криницький, заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації, керівник апарату. Тож, пане Олександре, дякую і нашим телеглядачам, і радіослухачам за увагу. Теж дякую. До нових зустрічей.